darling. Got no more time for loving you. Yeah, I got off easy, baby. Got no more time for loving you. Ooh. No more pain, no more worries. Got no more time for loving you. No. Добрий ранок. Добрий раночок. Ночували ми сьогодні на Ужоцькому перевалі. Вчора сиділи, спостерігали захід сонця. Красиво було, страшно як. Спали сьогодні, ну, скажімо Не так. дуже. Взагалі не дуже, я б сказала, що так погано ніколи не спала. Холодно було, дуже холодно. Треба мати нормальні надувні килимки. А оті наші клайміти викинуться к чорту, да, і все. Бо просто якось ти спиш, виходиш в спальнику, тобі тепло, вгорі тут навіть і жарко аж, а все, що лежить на килимку, мерзне, бо дійсно холодно. Я навіть підкладала вже собі підпопники наші, хоч трохи тепліше було, а так просто нереально спати. І, не І зручно. зверху ще пуховкою. Ще й пуховкою зверху укривалась. Ну, в общем, холодно, хто знає, що далі робити. Зате місце тут мальовниче, просто клас. Ну, єдине, що тут колія залізнична, якраз ж поруч іде. Ну, але потяги проїжджали всього 3 рази. Так що, в принципі, то не заважало, окрім холоду. Вчора тут, до речі, багато людей приїжджало, хто на захід сонця подивитися, пофоткатися, хто тут приїжджав десь, мабуть, джерело зрівняно недалеко, бо з пляшками для води. Мабуть, до кордону лазили. Ми вже спочатку думали, хто значить лишатись тут, бо машин багато понаїжджало. Думаємо, це зараз буде тут двіж, тусняк. Як біля магазину. Ага. А ні. Залишилася тільки одна парочка з песиком ночувати в наметі. Вони там і багаття розкладали, ну вони трохи далі там стали. От. Але серед ночі чуємо щось, хтось там копошить. Ага, і збирають речі. І кажуть, щось там скрізь сон чую. Може, чи в машині переночуємо, чи щось таке. Позаверзали, мабуть, стрибнули в машину і поїхали серед ночі. А ми далі цокотіли зубами. Вчора ми виїхали в обід тільки, бо електричка так приїхала. Проїхали 27 км, набору висоти там щось 620, 620. щось таке. Важко було не просто того, що вищажеш ти. І ладно б там уже, набирав, а так тільки набрав. І такий спуск, ти розумієш, що знову ж його зараз набирати прийдеться, бо все вище ж треба. Але ми якось долізли, доїхали. Так що не такі ми ще й здихляки. Здихляки. Та здихляки, так. Проїжджали через прикордонний КПП, перевіряли у нас документи, паспорт, запитали звідки, куди, і пропустили. Да, і побажали гарної дороги. А сьогодні по плану їдемо в напрямку Ужгорода, спускаємося сьогодні. І релаксуємо. Так, а там побачимо, куди доїдемо, розкажемо вже ввечері. One step forward and another back. I would never try to fool you. I'm one heartbeat away from going mad. Girl, when you're looking like that. Closer, closer, I'ma get closer to you. Yeah, got me, baby, got me hooked on you once again. Цього разу у нас вийшла така спонтанна подорож, тому що ми якраз були в пошуках іншої квартири і вийшло так, що знайшли, але з цієї нам треба було з'їхати 9-го, а нову ми знайшли тільки з 15-го. І ми так спочатку взагалі-то хотіли відкласти подорож, думаємо, переїдемо і вже тоді, щоб спокійно. А тут жити-то ніде, з 9-го по 15-го. І ми думаємо, та чого або когось напрягати, або знімати подобово, це дуже дорого у Львові. Поїхали в подорож, тим паче глянули прогноз. Якраз ніби потеплішає. І ото таку авантюру ми задумали. Чого авантюру? Того, що речі треба було для переїзду зібрати речі в подорож. При цьому я ще домонтовувала відео. У Олешки купа роботи. Як завжди, у нас не вистачило буквально одного дня.
Але ми все-таки все зробили, все встигли. І ось ми вже їдемо по Карпатам. Помітили, до речі, якось тут по селам дуже багато хто вирощує виноград. Навіть можу сказати, що в кожному дворі виноград росте. І дуже багато фруктових дерев. Бо якось зазвичай, як їдеш по Карпатам, такого не дуже помічаєш. А тут прям в кожному дворі і яблучки такі, і такі аромати стоять. Якраз осінні, такі медові прям. Another chance, loving you is all I wanted. I'm wide open for a love affair, girl. When you're looking like that, closer, closer, I'ma get closer to you. Yeah, got me, baby, got me hooked on you once again. Сьогодні на ранок був такий дуже легкий сніданок, тому зараз шукаємо щось перекусити вже. Але поки нічого по дорозі немає. Запитали у місцевих, сказали, що їхати ще спробувати через 8 кілометрів. Тут, до речі, так розмовляють, що дуже важко зрозуміти, що вони мають на увазі, але в принципі можна. Альтанка по дорозі. Було б що поїсти, зупинилася. Так їдемо далі. Побачили ми по дорозі ще один вказівник кемпінг, як показували до цього. Але тут він виходить якраз поруч з дорогою. І забігла глянути, що воно таке. А тут щось таке круте, я, чесно кажучи, не знаю, чи є тут хтось з людей. Але тут ось є альтанка. Тут здоровенна просто альтанка. І всередині місце для багаття. Так. Ух ти. А тут ще є отакий якийсь будиночок. Але хто знає, що воно таке. Бо все зачинене. Нічого не ясно. Проєкт підтримується грантом з Норвегії разом, як додаткове фінансування з державного бюджету Словаччини. Отак от. Але тут все якби павутиною поросло. І нічого не зрозуміло, що це де як. Я бачу, там вон ще є альтанка одна. Отам от в хащах вже заростає. Але насправді, отак от коли як сьогодні холодно було, отут можна було б якраз під навісом стати і було б і тепло. І тобі все одно, чи дощ, чи не дощ. Отака от штука. І я тепер прям отак от тримаю пальці, щоб де нам треба буде ночувати, трапився іще такий кемпінг. З одного боку, здається, ніби тут нікого нема і не зрозуміло що, але трава покошена. І покошена нещодавно, значить, що хтось тут десь є. В общем, хто знає. Там сайт написаний, треба заходити дивитися. І номери телефонів теж є. Так що отак от, щоб знали. Є отакі штуки по дорозі, як їхати з Турки через Ужгородський перевал і туди в бік Ужгорода. Цей кемпінг виходить в селищі Жорна. I'm
ми ще й досі поки не знайшли, де поїсти. До найближчого села ще 10 кілометрів, так що тримаємося з останніх сил. Вон уже хтось кричить, що голодно. Як завжди. I want it out, I want it all behind me. You're all about the things I never did, and I know we gave it a try, gave it a go, gave it a reason. Все, нарешті ми дібралися до омріяної точки обіду, тому насолоджуємося, підкріпляємося і рушаємо далі. You say you need affection, but you're giving it, giving it, giving it. Так, ну що, 50 км сьогоднішній вже позаду. Ми наїлися. Гарно так, смачно дуже. Пузо понабивали. Тепер Олешка каже, правда, важкувато їхати. Кажу, що трохи вже заморилась після вчорашніх підйомів, тим паче. Олешка каже, що все, не хоче зі мною катати. Так що буде з Дімою, з Надією, з Юлією сотки, 200 їздить. Я буду сама потихеньку, черепашим темпом катосити. А попереду що? Попереду гори. Walking on water, I'm crossing over in the night. Walking on water, I'm born a soldier. Maybe finally I'm over you. Зробила так, щоб заїхати подивитися Невицький замок. Бо він старючий, цікавий, частково відновлений. І виходило, що сюди треба заїхати і потім повертатися назад. А так як сьогодні хочу нормально поспати, вирішили знайти готель. Подивилися аж там далі. Думаємо, щоб більше сьогодні проїхати. Далі є ніби якийсь готель. Один одненький десь там в лісі стоїть. Подзвонили, всі номери зайняті. Глянули букінг, а тут якраз по дорозі, куди нам туди і назад їхати до замку, є готельчик. Запитали, є вільний номер. І подумали, все рівно вже час, уже 5 вечора, чи навіть більше. Чого б нам не закинути речі туди і на більш-менш легких великах з'їздити на замок. Come and call on us all in the end. Ponder what you said. Don't be trying to carry a load. Every heavy stone. Долізли ми до Невицького замку чи до Невицького. А такий тут підйом солідний, торчок. Прям. Фух. Залишили велосипеди там біля охоронця, тут база відпочинку чи щось таке. Тому що тут просто сходи йдуть потім вниз і вгору. З великами там взагалі не варіант. І дійшли нарешті до замку. Тільки гляньте, яка тут вежа одна відреставрована. Хотілося побачити цей замок вживу, бо ми так фото глянули. Дуже красиво. Хоч і до нього треба так дертися, але на легких великах можна і з'їздити. Тут такий крутий вид відкривається згори. Так, гарний смак був у того, хто його будував. Ну, вірніше, звісно, то будувалося все в цілях оборони і захисту, але чого б і ні? Ой, круто, звісно, коли відреставровано, ну прям вау.